Тёма! Вот такая радість, да? І отака. Тьому, ти вітаємо, ти прийшов, люди за тебе голосували, ти можеш зараз людям сказати все, що ти думаєш про них. Я скажу, як завжди, по-своєму, по-простому, народ. Дякую вам всім, дякую за ту шалену підтримку. Я знав, що в мене є ось така аудиторія, яка за мене, вона зі мною постійно. І я вам щиро, от прям щиро, сердечно дякую за те, що ви за мене болівали. Це правда, я там і ревів, і в мене всі емоції там і були. От. Величезне, таке таке дякую. Ти знаєш, що народ пише під твоїми виступами в Ютубі коментарі. І зараз кілька коментарів тобі прочитаю, попрошу прокоментувати. От дивися, наприклад. Наверное, парень мог би произвести більше впечатлення, якщо б не закривав глаза. Модний Панама. Ведь конкурс закінчиться, а крім Панами і торчащої з-під неї бороди, вспомнити нічого. Ну, це, по-перше, знаєте, я вже підготувався. Так, ти читав теж про ці коментарі? Ні, я просто знаю, як зірки говорять. А, будь ласка. Це чисто суб'єктивна думка. Хорош. Ні, по-перше, це правда, це суб'єктивна думка, я також ціную цю думку. Це правда. Ну, в мене є борода, в мене є панама, я цим користуюся. Це є артист, він має бути артистом, він має виглядати як артист. І співати. Ну, зараз у нас взагалі в шоу-бізі, подивіться, там три слова, три ноти, і вже дивіться, там лями переглядів. От, тому артист. Ну навіщо ти про пісню «Горіт» Дорофєєва зараз говориш так? Я не про неї говорю. Отак представлено. А хотілося б так звідти. Як ти взагалі до хейтерів ставишся? Тому що ти сам блогер. Тобі теж пишуть коментарі, не завжди приємні. Ти на них відповідаєш, ти на них не звертаєш уваги, ти блокуєш цих людей і так далі. Що ти робиш? Ну, дивіться, я читаю коментарі, я читаю на голосі коментарі. Так. От. Звісно, я звертаю більше увагу на теплі коментарі. Так. Лайкаєш їх? Але, звісно, лайкаю і відповідаю. Mm-hmm. Себе в сторіс, я вночі пам'ятаю, ой, вночі я сидів, мені там от такий десь коментар написала дівчина. І для мене це, я тоді взагалі вночі, я ж ніколи вночі не знімаю сторіс мені. Я вночі взяв сторіс зняти, подякував кожному, от, хто написав. А стосовно хейтерів, ну хейтери завжди будуть. Ну. Який тобі коментар найбільше запам'ятався від хейтера? Я не пам'ятаю. Та ладно. Ну серйозно, я просто не зважаю на то увагу. А для чого тратити на той час? Ну, собі робиш. Ну, будуть, звісно, будуть якісь погані коментарі. От, тому, ну, якщо звертати увагу, то себе не зневажати. Ребятки, ви, до речі, напишіть коментарі теж. Обов'язково напишіть, як вам Тьома, як вам його виступ. Що ви хочете від нього ще почути? Тому що, мені здається, він вже з різних боків оце, до вас підступався, і туди-сюди, і так, і ті пісні співав, і ті співав. Що ще він має заспівати в наступному ефірі? Так, і знаєте, в мене є друг Калуш. Так. От, і він дуже розумна людина, і він каже, я приймаю суто конструктивну, обдуману думку. От коли не просто там, а він погано співає, або він там в Панамі, там образ у нього такий. А коли от прям великий коментар, він там погану мілізму зробив, знаєте, от щось типу того. Оце конструктивно. Я, до речі, теж один раз погано так мілізму зробив. Потім, звісно, моя колишня дуже сильно образилась після цього. Зато ви круто ведете зараз у нас тут бекстейдж. Лучший! Тьома, за ці слова у мене є для тебе подарунок. Ой, я і так люблю цю штучку, коли вона відкривається. Так, дивися, заходимо в додаток «Міст». Так, «Міст». Твоє улюблене? У мене там сестра працює. Серйозно? Так, «Міст». Як звуть? Аліна. Аліна, привіт тобі. І команді, як там? Ой, я так люблю ці цукерки. Аліні обов'язково передаш одну з пачок «It for you». Звісно, я звісно передам. Ми тебе вітаємо, вперед, далі до перемоги. Тобі потрібно взагалі цю перемогу? Чи може в півфіналі вже все? Ну, я хочу сказати, що я, по-перше, вірю в свою перемогу. Так. Навіть так. От, і я, звісно, я хочу перемогти на «Голос України». По-перше, для чого я сюди прийшов? А по-друге, щоб потім TikTok зняти з оцим. Та що? Ні, ну, я прийшов сюди не тіктоки знімати. А що ти сюди прийшов? Я прийшов сюди брати професійного досвіду від крутих артистів і навчатися навіть вокалу. Навчають вокалу, то нічого собі. То що ти тоді стоїш, а ти вчись вокалу? От, іду, навчусь вокалу. Дякую. Зараз напишуть мені, що він правильно говорить, не вміє співати. От, до речі, ви напишіть, друзі, вміє співати чи не вміє. От, напишіть коментар, обов'язково не забудьте поставити лайк.
Друзі, зізнавайтеся, ви би хотіли стати учасником «Голосу країни»? Звичайно, хотіли. Можете мені навіть не відповідати. І у вас є така можливість. Беріть участь у нашому конкурсі, який називається «Співай разом з міст». Викладайте відео, де ви співаєте пісню українською мовою у Facebook, TikTok чи Instagram. І обов'язково поставте хештег «Співай разом з міст» і підпишіться на сторінку «Міст Україна» і не забудьте відмітити цю сторінку під своїм дописом. Ну і за це ви зможете отримати круті подарунки, а їх стало ще більше. Вже наступного тижня ви зможете стати одним зі щасливчиків, які можуть отримати, увага, сертифікат на 5 тисяч гривень від партнера здоров'я медичної лабораторії «Ескулаб». «Ескулаб» – здоров'я планується вчасно. Також у нас є крутий подарунок – це сертифікат на 5 тисяч гривень від ювелірної компанії «Аурум». «Аурум» – різноманіття ювелірної краси від українських виробників. Надійно та зручно, а головне – з коханням на «Aurum.in.ua». Окрім того, переможець отримує сертифікат на безкоштовний квиток від української авіакомпанії «Windrose». «Windrose» – авіалінії, які єднають. І ще у нас є крутий просто подарунок – це цілий ящик печива від торгової марки «Смакулі». «Смакулі» – корисне печиво без алергенів. А результати конкурсу ми будемо публікувати на офіційному YouTube-каналі «Голос України» та у соцмережах «Міст». І це ще не все. Кожен учасник отримає крутий подарунок від нашого партнера – виробника італійських солодощів «Eat4U». Цукерки «Eat4U» – насолодись моментом.